Більша частина засідання круглого столу, приуроченого до відкриття Європейського тижня місцевої демократії в Україні, виявилася присвячена обговоренню земельної реформи. Справа в тому, що у місцевої влади є два основних джерела доходів – заробітна плата трудящих і оренда землі. Однак, якщо не провести до кінця земельну реформу, особливих доходів від другого джерела місцева влада не отримає. А, як відомо, самостійність без грошей завжди виходить дуже відносною. В общей сумме доходов местного бюджета плата за землю составляет треть, когда другие платежи в среднем до 20%. Для увеличения доходной части местных бюджетов проводится, еще раз повторюсь, нормативная денежная оценка. Корректируются ставки арендной платы за землю. Вместе с тем все источники пополнение местных бюджетов не используется на сегодняшнее время достаточно эффективно. Змінити ситуацію може земельна реформа та введення цивілізованого ринку землі, вважають в уряді. Проте зараз цей процес застопорився. Є надіжди і пожелання, що прийняття закону о ринку земель вернуть собственнику, дійсно, його законне право свободно розпоряджатися своїм імуществом. Питання про ринок землі занадто політизоване. До того ж, у багатьох експертів виникає чимало побоювань. Хто придбає український чорнозем, якщо мораторій на продаж землі буде знятий? В проєкті закону о ринку землі серед суб'єктів, хто може купити землю сільгоспназначення, це громадяни України, це государство, у якого пріоритетне право, і фермерські господарства. Все. Даже юридических предприятий сельскохозяйственных среди субъектов наших украинских среди субъектов нет, потому что есть опасения, что туда могут войти иностранный капитал и как-то будет отчуждение. Виступ начальника головного управління Держкомземо викликав активне обговорення за круглим столом. Основні питання були про те, де взяти гроші на проведення земельної реформи і чи не заговорять проблему постійними обговореннями. Шаміса Біблії в началі було слово. Так, так и здесь. Вначале будет слово, надо вначале обсудить, переговорить. Скажите, как развалили Советский Союз? Разговорами на кухне, уже все надоело. Говорят одно, поделили другое, в реальности третье. Так и здесь, да, есть какой-то процесс обсуждения. Мы его проходим. Крім ринку землі, за круглим столом також обговорювалися питання взаємодії громадськості та місцевої влади. Сергій Болдирєв, Перший муніципальний.